Добрий день. Сьогодні я вам пропоную такий рельєфний узор. Отак він виглядає на лицевій стороні. Досить так плотний, об'ємний. І виворітня сторона його також. Цікаво дивиться. Для в'язання такого узору потрібно набрати кількість петель кратну 4. Рапорт буде складатися з 4 рядів. На початку в'язання треба прив'язати 2 базові ряди. Приступаємо. Я набрала 18 петель. Це 4 рази по 4 і 2 кромочні петлі. В'яжу базові ряди. 2. Перший ряд. В'яжеться одна виворітня, одна лицева. Виворітня, лицева. Виворітня, лицева. І так цілий ряд. Кромочна виворітня. Перший ряд і другий ряд також буде в'язатися так, як дивляться петлі, а дивляться вони так само, як і перший ряд. Виворітня, лицева. Виворітня, лицева. І так до кінця ряду. Кромочна виворітня. От прив'язали 2 ряди. Ці 2 ряди базові. Їх більше повторювати не треба. Тільки на початку в'язання даного полотна. Тепер приступаємо до узору. Перший ряд. Виворітня. Накид. Лицева. Виворітня. Лицева. Прив'язали ми 4 петлі. Тепер оцей накид тягнемо через всі 3 петлі. Отак. Одягаємо їх. І повторюємо рапорт. Виворітня. Тепер накид краще отак робити. Не традиційно, а отак. На себе. Лицева, виворітня, лицева. І накид перетягуємо через 3 петлі. Знову виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева. Накид перетягуємо через 3 петлі. Виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева і накид. Перетягуємо через наступні 3 петлі. Кромочна виворітня. Це був другий ряд даного узору. Третій ряд. Будемо в'язати зі зміщенням на 2 петлі. Ні, другий ряд, це перший ряд був, другий ряд ми в'яжемо виворітня лицева. Виворітня лицева, виворітня лицева. І знову, виворітня лицева, виворітня лицева. Так до кінця ряду.
ми прив'язали два ряди узору, а тепер будемо зміщенням в'язати цей самий узор, тільки зміщувати на дві петлі. Кромочну знімаємо, третій ряд. Прив'яжемо виворітню лицеву і далі будемо в'язати вже рапорт, той самий, що був в першому ряду. Виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева. Накид перетягуємо через 3 петлі. Повторюємо. Виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева і накид. Перетягуємо через 3 петлі. Мені стягнулися петлі, зараз я поправлю. Виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева і оцей накид. Перетягую через 3 петлі. І далі той самий узор. І в кінці ряду маємо 2 петлі. Виворітня і лицева. І кромочна виворітня. Це був третій ряд узору. От видно, тепер в шахматному порядку йдуть оті накиди, які ми перетягуємо. І четвертий ряд. Знову виворітня, лицева. І так до кінця ряду. В кінці кромочна виворітня. От і прив'язаний наш цей узор такий. Отак він виглядає. Він досить добре тримає форму, не тягнеться ні туди, ні сюди. Узор плотний, а в'язати плотними нитками це буде добре, гарно виглядати, і теплі речі будуть добре дивитися і носитися з тим узором, тримати форму. Дякую за увагу. Відвідуйте мій канал. До побачення.